Захищають від коронавірусу і чотирилапих. В одному із супермаркетів Києва жінка одягла маску на свого собаку. Песика породи йоркширський тер'єр, турботлива власниця, везла у дитячому візочку. При цьому у неї маска була на підборідді. У коментарях дописувачі жартують, що деяким людям не завадило б взяти приклад із собаки та не нехтувати засобами захисту.